Із 1 березня цього року змінився механізм виплати житлових субсидій. Відтепер закарпатці отримують живі гроші для того, щоб розрахуватися ними за житлово-комунальні послуги. Жителі Тячева такою послугою вже почали користуватися. Треба якось людям допомогти в цій ситуації, тому що ситуація непроста. Зарплати малі, ви самі розумієте. Жити ніяк людям. Не вистачає на ліки, не вистачає на їжу, а не щоб ще такі оплачувати газ, світло і все остальне. За словами начальника відділу прийому громадян, у Тячівському районі на монетизовані кошти претендують близько 5 тисяч дворогосподарств. Субсидіанти будуть отримувати через пенсійний фонд і через банківську установу, тобто Ощадбанк. Згідно нового порядку надання населенню субсидії в грошовій формі через АТ «Ощадбанк» з початку року до управління, в тому числі до військового відділу, звернулося більше 2 тисяч осіб. На сьогоднішній день у нас розраховано більше 1000 громадянам і призначено житлові субсидії. Вони будуть мати змогу отримувати цю субсидію вже в березні місяці. Голова Тячівської РДА каже, пенсіонерам району кошти видаватимуть за окремою відомістю разом із пенсіями. Іншим користувачам слід відкрити рахунки в Ощадбанку. Управління соціального захисту оформляє всі документи. Є програма, за якою нараховуються, якщо відповідають ці документи, це субсидія. Відправляють на Мінсоцполітики. Мінсоцполітики звертається до Ощадбанку. І Ощадбанк відкриває окремий рахунок для кожного громадянина, для дворогосподарства. Варто додати, згідно інформації Департаменту соціального захисту населення Закарпатської області, вже цього місяця субсидію готівкою отримують близько 40 тисяч домогосподарств області.